Тиждень кажанів працівники Миколаївського зоопарку влаштовують вперше. За словами Ірини Коваленко, це міжнародне щорічне свято, покликане підвищити обізнаність людей про особливість цих тварин. Взагалі кажанам присвячено дуже багато екологічних акцій, тому що кажани є твариною, ну, по-перше, дуже вразливою, це тварина рідкісна. Ну, по-перше, не треба боятись кажанів, не треба їх ображати, вони вимушено опинилися поруч з нами, вони зовсім не хочуть бути нам сусідами, вони зовсім не прагнуть напитися нашої крові. Ну, можна так сказати. У самому ж звіринці живе один вид кажанів – єгипетські летючі собаки. Їх багато років тому привезли із Польщі. Батьківщина тварин – Африка і Південно-Західна Азія. Харчуються переважно різноманітними фруктами, говорить заступник директора зоопарку Юрій Кириченко. Іменно сладкі. Обичні якісь, скажімо так, не відповідаючі вкусовим предпочтенням продукти, а не ігнорують. В Україні налічується 28 видів кажанів. Рукокрилі – єдині ссавці у світі, що пристосовані до активного польоту, говорить Юрій Кириченко. Оскільки багато із рукокрилих – вони хищники. Хищників, які охотяться на насекомих, некоторые на мелких млекопитаючих, є, які охотяться на рибу. Є і кровососущі, так вампіри, о яких всі наслышані. Но хочу успокоїть наших посетителей, у нас таких не водяться ні в зоопарку, ні в Україні. До кажанів треба ставитись з повагою. Летучі миші, охотники на всевозможних ночних насекомих, яких достатньо багато і від яких ми часто страдаємо. Люди. Но мы не подозреваем, что летучие мыши в большом количестве поедают и хотя бы уже этим приносят пользу для людей. З настанням холодів жителі Миколаєва до звіринця приносять кажанів. Зазвичай люди їх знаходять у себе в під'їздах, говорить Юрій Кириченко. Вони знаходяться в спячці. І ми їх не турбуємо, ми їм предоставляємо можливість самим перезимувати. Розміщаємо в захищених містах, де для них не доберуться хищники, які живуть в естественной среде. Це і кошки, і куниці. І вони у нас зимують, а потім весною ті, хто перезимують, свободно влітають. Як і будь-яка дика тварина, кажани можуть переносити різні захворювання. Але через те, що люди досить рідко контактують з ними, небезпеки практично немає, говорить Юрій Кириченко. Ніна Булах, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.